Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Український військовий експерт зазначив величезну проблему Росіян у Херсонській області. Український військовий експерт Олег Жданов припустив, якою буде операція ЗСУ з вигнання російських військових із лівобережної частини Дніпра на Херсонщині. Ми їх гнатимемо на лівому березі, не переживайте. У нас немає такої переваги, щоб ми могли підняти війська та йти в лобову атаку. Ми планомірно знищуємо їхні вогневі здібності. Фактично, наша щоденна робота призведе до того, що оборона посиплеться практично сама, упевнений експерт. Жданов прогнозує, що внаслідок таких дій ЗСУ у Росіян не вистачатиме ресурсів для ведення війни. Це паливо продовольство, боєприпаси, вивезення поранених та вбитих тут. Тут теж буде величезна проблема, бо з пораненими дуже важка організація тилового забезпечення каже військовий експерт. У них плечеве везення поранених складає сотні кілометрів. Уявіть, якщо вони до Севастополя до шпиталю з Херсона везуть поранених. Скільки вони їх туди довезуть, запитав Жданов. Що більше російські сили, ймовірно, продовжать перекидати війська та військову техніку через річку Дніпро, в очікуванні контрнаступу Збройних сил України на Херсон. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни ISW. А українські військові 30 жовтня повідомили, що окупанти готуються до перекидання артилерійських підрозділів та озброєння із західного берега Дніпра для можливості передислокації на інших напрямках. Так, в оперативні. Командуванні південь повідомили, що російські загарбники готуються до евакуації окремих підрозділів та військової техніки із західного берега та зібрали плавзасоби для здійснення евакуації. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.